Вся швейцарська кухня тримається на сирі. Знамените швейцарське фондю – зовсім не благородне блюдо, як думають багато хто, а проста селянська їжа. Назва походить від французького слова «фондре» – «танути». Традиційно фондю – улюблена зимова страва економних швейцарських пастухів. Вона стала улюбленою стравою і в багатьох інших країнах. З метою обміну досвідом та показу технологій приготування проводився майстер-клас у торговельно-економічному коледжі саме цієї страви. З французької вона перекладається як розплавлений, розтоплений, але поширене зараз класичне і італійське фондю сирне. Воно буде залежати від того, які види сирів ми використовуємо. Моєю метою давно було познайомити учнів, студентів, також своїх колег з приготуванням страв фондю, оскільки воно часто, широко використовується в країнах європейських. Смачне сирне фондю ми спробували, спробуємо десертне шоколадне. Фондю – чудове блюдо для зимових вечорів. Воно знову популярне і може задовольнити всі смаки. Рецептів фондю існує багато, вистачить на кожен день довгої зими. З року в рік у нас проводяться декади майстрів виробничого навчання, які атестуються. І кожного разу ми запрошуємо, стараємося запросити гостей міста Бурштина, учнів шкіл наших бурштинських на перегляд цікавих майстер-класів. І тому щиро запрошуємо бурштинців та учнів старших класів наших загальноосвітніх шкіл на проведення подивитися на хороші майстер-класи наших ведучих майстрів виробничого навчання, які будуть проходити надалі в грудні місяці. Любов Галько, Ігор Гусак, новини телеканал Раї.